цього року реалізація кавунів розпочалася мінімум на тиждень раніше, ніж у тому році. З місцевих господарств ведуться поставки кавунів за вищими цінами порівняно з попереднім роком. Ягода кавуна цього року коштує від 30 до 40 гривень, що в середньому на 60% дорожче, ніж того року. Кавун зараз рахується як сезонний фрукт, він досить добре йде, але ж пользується попитом більш наш кавун, ніж привозний. Ну, він би ще краще, щоб якби трошки ціна була нижча. В залежності від того, який кавун. Ціна 30-35 за кілограм, до 40. Зі слів фермерів та продавців, на вартість кавуна впливає багато факторів. Також зросли ціни на всі основні засоби для вирощування. Як кажуть покупці, ціна зараз кусюча. Не всі бажаючі мають змогу купити. Кавуни не беремо ще. Сливи беремо. На кавуни 35. Ну, все відносно. Кого, може, для пенсіонера це задуже, а для когось то дешево. Перебувало дорогувати, да, пенсіонеру. Треба, щоб було дешевше, то й вибрали, а так. Зараз дороже, ну, тут понятно, то причина ясна. Війна, Крим, тобто Херсон, то дає знати про себе. На початку серпня очікується більш масовий продаж кавунів. Внаслідок збільшення пропозиції на ринку найближчим часом прогнозують різке зниження ціни на цей продукт. Якщо піде, ну так вже пішов наш, якщо піде наш виноградівський, берегівський кавун вже великими масами, то звісно, що ціна на кавун падає. Падає, за неділю буде по 10 гривень, по 12, вже за Карпатську вийшов, буде ще. Знижка буде, бо кавунів дуже багато насадили. Читайте, всі агропідприємства всі насадили кавуни. Вони розчитували, що в Херсонську не буде кавуна. Так що насадили нас буде до кінця осені свій кавун, домашній, наш, закарпатський. Так що люди хай не жалкують за кавуном, буде достатньо кавуна, предостатньо. На Закарпатті все більше і більше фермерів обіцяють промислові масштаби кавунів. Кажуть, що вони за турецькі, грецькі та азербайджанські смачніші, бо більш свіжі, ніж ті, які довго транспортуються у спеціальних автомобілях. Різниця в смакових якостях. Наш кавун, звісно, має кращі якості смакові, ніж привозний. З Греції, Турції, ви знаєте, кавун буде їхати 3 сутки, а наш буде їхати сутку. Різниця є, і він буде їхати зовсім в іншу мову. Так, стоїть херсонське, є закарпатське, є всякому алманське, є турецьке, всякому є. От у мене іменно херсонська сторона, Миколаєва. Кавуни у нас дуже прекрасні. Пішли кавуни наші, до тепер йшли Македонія, Греція, Турція, а тепер пішли наші із Дякова, Виноградівський район. Кавуни спочатку перейдуть із двоє полотна, а тепер пішли вже ґрунтові. Ну, кавуни чудесні в цьому році. Зараз на полицях є привозний кавун та диня з інших країн. Урожай кавунів та дині з Херсону буде значно менше, ніж до повномасштабного вторгнення. Тому місцеві фермери зможуть більше реалізовувати свій продукт. Також вже скоро прогнозують зменшення цін.